Зараз до нашого ефіру долучається Юрій Повх, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Північного напрямку. Я вітаю вас і, перш за все, вітаю з Днем захисника та захисниць, вашій особі, наших всіх оборонців. І вкотре дякуємо. Дякуємо від серця за захист і за ту можливість, яку ми з вами зараз маємо спілкуватися. Тож, слава Україні! Героям слава! Дякую, пані Ірина, вашій особі хотів би привітати і поздоровити всіх воєнкорів, які доклали зробили неабиякий внесок у обороноздатність нашої держави і спротив ворогові на інформаційному фронті. Дякую. І одразу до справи. Розкажіть нам, якою є оперативна ситуація на північному напрямку, що відбувалося вночі і що на даний момент відбувається. Можливо, є інформація, що по той бік кордону відбувається? Хотів би зазначити, що на Волинському і Поліському напрямках оперативна обстановка суттєвих змін не зазнає. Ворог і білоруські збройні формування здійснюють присутність на території Білорусі. Російська Федерація отримує невеличкий контингент на своїх базах, а підрозділи білоруських збройних сил виконують завдання у прикордонній смузі з прикриття кордону. На превеликий жаль, тиху і спокійну обстановку на Сіверському і Слобожанському напрямках не назвеш. Ворог там продовжує здійснювати обстріли прикордонних сіл та міст. Зазвичай, на превеликий жаль, це вже константа, до десятка обстрілів щодоби ми нараховуємо на цій ділянці кордону. І от ви раніше повідомляли, що ОСУ в північ закликало відселитися людей з населених пунктів, по яких ведуть вогонь росіяни. В мене одне питання, чи от вони реально б'ють по Чернігівській, по Сумській області, по цій зоні, а люди виявляють вже взагалі бажання виїхати? Я хотів би зазначити, що повідомлення ОСУ в північ мало рекомендаційний характер. Всі дії, пов'язані з евакуацією, наданням житла і так далі, це зона відповідальності військово-цивільних адміністрацій. Знову-таки, не йшлося в той момент про примусове відселення, але рекомендація була так відселитися, принаймні тим людям, населені пункти яких найбільше страждають від обстрілів росіян. І, пане Юрію, ви вже зазначили, що невелика чисельність російських військ перебуває в прикордоні, але чи можете уточнити, а що це за підрозділи і, можливо, яке озброєння вони там тримають? Насправді це персонал тих баз, які Росія утримує на території Білорусі. Це аеродромна обслуга. Це особовий склад вузлів зв'язку, які знаходяться на території Білорусі. Власне кажучи, і все. Перебував донедавна невеличкий контингент, який брав участь у навчаннях на території Білорусі. Зараз ці навчання згорнуті. Але ми пам'ятаємо, що інші спільні навчання росіяни і білоруси продовжують, пролонгують кожен раз. І це, з точки зору агресора, нормальна практика. Наші збройні сили, частини і підрозділи, які знаходяться на кордоні з Білоруссю, контролюють ситуацію і постійно відстежують пересування підрозділів. Скажімо так, недружні до нас збройні сили Білорусі. Згадуючи попередні роки, як ви сказали, воєнкорський досвід, чимало разів вони під цей такий подібний до того мінометного артилерійського вогню, який вони ведуть по Чернігівській, Сумській області, росіяни намагалися заводити під цей вогонь диверсійні групи. Чи ви помічаєте такий рух в прикордонні по той бік, або взагалі, можливо, були вже такі факти, і наскільки вони активно ведуть аеророзвідку? Треба зазначити, що ви абсолютно праві. Наприклад, у серпні місяці абсолютно по такому сценарію відбувалися події на Чернігівщині. Ворог здійснив артилерійський обстріл нашої території по тим місцям, де, як йому здавалося, знаходяться
наші підрозділи прикордонні і здійснив спробу проведення диверсійної групи через кордон. Прикордонники висунулися вчасно на рубежі, відкрили вогонь і тим самим перешкодили просуванню подальшому диверсійної групи. На лінії кордону ворог використовує весь наявний у нього арсенал розвідки, в тому числі і аеророзвідку. Тому говорити про те, що там дуже спокійно або тихо, ні, ворог скрізь використовує весь доступний йому арсенал засобів. І от за таких умов, чи продовжують підтримувати форму, так би мовити, навчатися наші оборонці на цій ділянці? І на цій ділянці, і на Волинському напрямку, і на Київському напрямку наші війська продовжують вдосконалення своєї майстерності, злагодженості підрозділів, побудовані відповідні тренувальні центри, в яких військовослужбовці в складі груп, в складі підрозділів відпрацьовують навчально-бойові завдання. Ця робота триває постійно, плюс слід зазначити, що підрозділи, які перебувають зараз на Волинському та Поліському напрямках, в першу чергу, це підрозділи, які виведені на ротацію, тобто, в принципі, вони можуть продовжувати свою підготовку в умовах, скажімо так, меншого бойового впливу і тим самим вдосконалювати свою майстерність і готуватися до наступних подій. Але тим не менш вони 24/7 у строю. Пане Юрію, от наостанок хотіла б ще розпитати вас, чи бачили ви оце відео, яке зняли наші прикордонники, наші військові, як о 9 ранку сьогодні, коли ми вшановували всією країною пам'ять полеглих героїв, на одному з пунктів пропуску білорусі приспустили свої прапори. Якою реакція є ваша і от інших військових? Ну, якщо говорити суто про людську реакцію, можна сказати, що так, напевно, і по той бік кордону залишаються люди, яким небайдужі загальнолюдські цінності, європейські цінності і так далі. Але знову-таки, ми перебуваємо в стані війни, тому будь-яка інформація з тієї сторони, її слід насамперед розглядати в контексті війни. Пане Юрію, дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Дякую вам. Це був Юрій Повх, полковник, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Північного напрямку.